І перейдемо до теми економічної. Згідно з прогнозом Міжнародного валютного фонду, світова економіка в 2023 році зросте лише на 2,7%. За винятком світової фінансової кризи та гострого етапу пандемії коронавіруса, це найгірший показник з 2001 року. Яким може стати цей рік для української економіки, дізнались наші кореспонденти. Прогноз Мінекономіки щодо курсу долара по 50, що закладався у першій версії проєкту бюджету на 2023 рік, змінився. Проте українці й досі очікують суттєвої девальвації гривні. Втім, відповідно до затвердженого бюджету на кінець 2023 року курс долара може становити 45 гривень 80 копійок, а очікуваний середньорічний курс – 42 гривні 20 копійок. Та прогнозований у головному фінансовому документі країни курс не завжди відповідає дійсності. Скоріше, це песимістичний прогноз. Наприклад, у проєкті бюджету 2020 року курс долара становив 27 гривень. Фактично ж у березні купити валюту можна було за 24 гривні. А вже у квітні ціна на долар досягла 29 гривень через пандемію. Тож у майбутньому реальна вартість валюти може бути меншою, ніж прогнозують. У Національному банку України кажуть, наразі передумов переглядати фіксований курс немає. І коригувати курс до бюджетних прогнозів не будуть. Курс, закладений в бюджеті, це такий технічний показник для розрахунків. Це не є ціллю для Національного банку курс рухати в тому напрямку, в якому він закладений для цілей розрахунку в бюджеті. Наступного року очікується ріст інфляції. Так, за даними макропрогнозу Міністерства економіки України, вона може досягти 30% за підсумками 2023 року. Завдяки антикризовим діям уряду відбулось різке зростання імпорту енергогенеруючих приладів. Отже, враховуючи поточні тенденції та здатність економіки України швидко адаптуватися до нових умов, вважаємо, що за підсумком року споживча інфляція, як ми прогнозували, не перевищить 30%. У проєкт держбюджету на 2023 рік уряд заклав інфляцію на рівні 28%. А от у Нацбанку прогноз позитивніший. Там вважають, що рівень інфляції триматиметься 21%. Крім того, НБУ передбачає, що у другому кварталі наступного року інфляція сповільниться завдяки успішним діям ЗСУ та зниженню безпекових ризиків. Проте через атаки Росії на нашу енергосистему і необхідність виробників продовольчих продуктів встановлювати та утримувати генератори, взимку ми спостерігатимемо зростання цін на харчові продукти. Воно буде додавати собівартості виробництва, а вже буде визначатися на полицях магазинів. Тому фактично в зимовий період часу, грудень, січень, лютий місяць, ми будемо спостерігати з вами там підняття цін в районі 10-15%. Найбільше можуть зрости ціни на овочі до 20%, оскільки їх необхідно правильно зберігати, а для того потрібна електроенергія. Молоко та молочні продукти здорожчують на 15%, а ціни на м'ясо можуть підвищитися на рівні від 7-10%. Щодо ціни на паливо, то від внутрішніх факторів вона залежати не буде, вважає директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Адже навіть якщо нам буде потрібно більше палива, то Україна вже знайшла нові джерела постачання. Проте ціни залежатимуть від його вартості у Європі. Тож від цінових гойдалок у 2023 році ми не застраховані. Експерт каже, що наразі дуже складно прогнозувати, що буде у майбутньому. Адже ринок надто непередбачуваний. Якщо у березні цього року барель нафти коштував $140, то вже у грудні – 70. Чого на українському ринку точно не буде, так це спекуляції на вартості палива. В принципі, всі розуміють, що така є ринкова ціна. Ця структура цієї ціни, вона дуже легко вираховується. І ми бачимо, що там нема спекулятивної внутрішньої складової, да? Що всі закладають, а от зараз там взвинтять ціни. Від нас тут нічого не буде залежати. І більше того, уряд він і влада, вона просто не допустить цього. Тобто, якщо будуть якісь прояви якихось спекуляцій, просто буде повернено державне регулювання. Крім того, Сергій Куюн впевнений, що пальне у нас буде, і українці не стоятимуть у багатогодинних чергах на АЗС. Адже паливо привозять навіть по воді через румунські, болгарські та польські порти, а також у бензовозах із Західної та Південної Європи. На те, наскільки наповненим буде ринок України та Європи, впливає ще ембарго на імпорт нафти. Проте перший етап, що розпочався 5 грудня, за словами Куюна, ринок проходить нормально. Зараз чекаємо 5 лютого, коли буде заборонен імпорт
нафтопродуктів Європи російських. Це дуже важлива така дата, тому що на 40% залежить Європа від російського дизпалива. Це дуже багато, це там десь понад 3 мільйони тонн на місяць. І Європа має знайти у світі такий обсяг. Увага всього світу зосередилась на експорті українського зерна через блокаду портів. У січні та лютому угода щодо зернового коридору ще працюватиме. Проте Україні потрібно, щоб вона діяла постійно, каже заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. За його словами, внаслідок проблем з експортом багато аграріїв відмовились від посіву озимих культур. Через це посівні площі під ними скоротилися на 40%. Без гарантій та міжнародної підтримки експорту навесні 2023 року ми спостерігатимемо ще більше зниження посівних площ, адже ціна на агропродукцію на внутрішньому ринку падає, тож вирощувати деякі культури стає нерентабельно. Те, що в Україні на весняну посівну кампанію, зокрема ярих культур, зменшується кількість кукурудзи, це факт. І я вам назвав причину, тому що фактично сьогодні порядка 35% її залишається в полі. Це нерентабельно сьогодні займатися, тому що ціна всередині країни є вона досить низькою. А це, за свого боку, призведе до певного зниження пропозиції на світових ринках, і, звичайно, світ буде недоотримувати. Через дефіцит бюджету на тлі війни традиційної підтримки від держави у аграріїв не буде. Проте вони можуть отримати обмежене фінансування. Зокрема, вони зможуть скористатися програмою 5-7-9 від Мінекономіки, де збільшили ліміт кредитів до 90 мільйонів гривень. Загалом на програму уряд заклав 20 мільярдів гривень. Можна отримати міжнародні гранти. Зокрема, Європейський Союз виділив 50 мільйонів євро для прямої дотації дрібних фермерів. А от Канада та Японія профінансували обладнання для одноразового зберігання зерна. Тим часом продовольча та сільськогосподарська організація ООН придбали мішки для зберігання 7 мільйонів тонн зерна. Крім того, якщо ви плануєте розбивати сад площею до 25 гектарів або розвивати тепличне господарство, то можете отримати компенсацію від держави у розмірі 2/3 від витрат. Якщо ми говоримо про державний бюджет, фактично одна із програм, яка буде діяти, це підтримка садівництва і підтримка тепличних господарств в Україні. Там виділяється порядка 1,3 чи 1,5 мільярдів гривень. Ну, власне, на ціль це забезпечити людей робочими місцями. Щодо ВВП, то у наступному році Мінекономіки прогнозує його зростання на рівні 3,2%. Саме такий показник закладено в бюджет. Проте цей прогноз базується на тому, що активна фаза бойових дій закінчиться вже влітку. Анна Мельниченко, Дмитро Танінков, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».